Ценності міського населення, що є, ну, можливо, унікальним фактом в Україні. Тобто у нас чисельність не зменшується, а збільшується. Не набагато, я потім більше зупинюсь на конкретних цифрах. І остання позиція, що базується на наведених попередніх, це територіальний розвиток міста зі зміною нижчих. Коротко, існуючий стан. Вся інформація у нас наведена по існуючому стану на 1 січня 2012 року. Загальна площа міста складає на цей час, на сьогодні, 6868 гектарів. Аналіз сучасного використання земель дає висновок, що фактично забудовано у нас 79,3 території, з них житлова забудова займає 32%. Всього в середньому на одного мешканця у нас припадає порядку 185 метрів квадратних землі, міських земель, що є дуже низьким показником для міст такого рівня. У нас є там дані про площі приблизно такого рівня обласних центрів, як Полтава, Сумне, Чернівці, Херсон і так далі. Сьогодні Вінниця знаходиться в найскрутнішому стані по кількості, по площі землі міста по відношенню до кількості населення.